Ультралегкі жіночі черевики «Соломон» ідеально підійдуть для тривалих піших прогулянок і активного відпочинку на свіжому повітрі в холодну пору року. Стильна лаконічна модель відрізняється водонепроникним дихаючим корпусом, який захистить від негоди. Утеплювач зі штучного хутра гарантує оптимальну теплоізоляцію навіть при низьких температурах. М'яка внутрішня обробка не натирає шкіру під час тривалого носіння. Протекторна підошва гарантує ідеальне щеплення з усіма типами поверхонь. Еластична шнурівка доповнена металевими люберсами і дозволяє відрегулювати найбільш зручне положення стопи. Модель оснащена зручною петлею на заднику для простого і швидкого перевзування.